Скляна мозаїка Аквамо, зроблена в Україні з любов'ю до життя. У цьому сюжеті ми розповімо вам про те, яким чином виробляється пресована скляна мозаїка торгової марки Аквамо. Для цього ми перемістимося на наше виробництво. Частина друга. Як виробляється скляна пресована мозаїка. Ми висуваємо високі вимоги до якості виробленої нами мозаїки, тому для виробництва у вигляді сировини ми використовуємо виключно віконне скло, яке за допомогою спеціального обладнання дуже ретельно очищається від пилу, бруду та інших неприпустимих частинок. Категорично виключається застосування бою у вигляді банок, пляшок і іншої скляної тари, оскільки це значно погіршить характеристики нашої продукції. Після процесу очищення сировина транспортується в млин, де ретельно перемелюємо завантажений склобій і отримуємо однорідну масу, так зване скляне борошно, яке можна порівняти зі звичайним продовольчим борошном. Далі скломаса переміщається у міксер. Отримана суміш дуже ретельно перемішується для перетворення на повністю однорідну. Якщо не додавати барвників до цієї маси, ми отримаємо мозаїку МК-25101 білого кольору. Наступним етапом однорідна скломаса розподіляється по формах, і за допомогою пресування під тиском 1100 кг на сантиметр квадратний отримуємо чіпи у розмірі 2,4 на 2,4 см. Звідси йде назва пресована скляна мозаїка. Далі мозаїка подається в тунельну піч і опалюється при високих температурах, що дозволяє досягти близького до нульового водопоглинання, роблячи її так само морозостійкою. На сьогоднішній день в асортименті торгової марки Аквамо представлені понад 80 видів мозаїки у різноманітних кольорах та ефектах. Для виробництва всієї цієї краси ми використовуємо два способи для отримання потрібних нам кольорів. Перший спосіб. Наприклад, нам потрібно зробити мозаїку МК-25109, яка повністю з усіх боків чорного кольору. Для цього ми додаємо відповідного кольору барвник, уже знайомий нам міксер, і перемішуємо його до однорідної скломаси, яка згодом запікається в печі. У результаті ми отримуємо фарбовану в масі мозаїку. Другий спосіб. Тут ми для прикладу візьмемо наш найпопулярніший мікс, який дуже часто використовується при будівництві басейнів. Даний мікс виходить шляхом поєднання на одному листі різних видів мозаїки. У цьому випадку трьох – вже знайомого нам білого МК-25101 із блакитним ПВ-25202 та синім ПВ-25203. Щоб зробити мозаїку, яка має синій колір тільки зверху, а знизу і з боків білий, ми за допомогою декор-машини методом напилення наносимо відповідний барвник. І вже з нанесеним синім кольором мозаїка надходить у піч. Після виходу з печі чіпи переміщуються в зону набору та контролю якості, які здійснюються за допомогою спеціальних карт, а набрані на картах чіпи транспортуються в зону поклейки. У своєму виробництві в якості основ, на які клеяться чіпи мозаїки, ми використовуємо сітку і папір. Сітку клеїмо на задню частину чіпів, а папір – на лицьову частину. Ми наполегливо радимо вам у зонах підвищеної вологості, таких як хамами, лазні, басейни, а також при застосуванні нашого матеріалу на вулиці використовувати мозаїку на папері. Після зони поклейки мозаїка сушиться і пакується в коробки. І ми готові до прийняття замовлень. Скляна мозаїка Аквамо, зроблена в Україні з любов'ю до життя.